Перш за все, фахівці радять звертати увагу на етикетку, а особливо на ці цифри. У виробництві морозива існують три державних стандарти. Цифри 47-33 вказують на те, що у складі морозива виключно молочні жири, 47-35 із додаванням рослинних і 47-34 – це фруктовий лід, тобто заморожений сік. Але чи справді холодний смаколик відповідає вказаному ДСТУ, можна перевірити лише у спеціалізованих лабораторіях. Додавання рослинних жирів вигідне виробнику, адже робить морозиво дешевшим і менш калорійним. Ще одна перевага рослинних жирів – відсутність холестерину. Втім, дієтологи кажуть, найздоровіший варіант – зробити морозиво вдома. Вообще идеальный вариант – приготовить дома мороженое самому из йогурта и обычных ягод. Это все можно сбить и заморозить. Это, кстати, вот, пример одного из первых видов вообще мороженого, самого простого. Такой вид мороженого использовали славяне. Ще один важливий показник якості морозива – це його збитість. Это характеризует количество воздуха, которое вработано в смесь. А это уже отражается на массе порции. Чем меньше масса, тим, звісно, вища збитість. Звісно, для производителя, чим менше, тим вигідніше. А ми з вами, як потребителі, платимо, виходить, за воздух. В останні роки норму збитості морозива підняли до 160%. Простіше кажучи, дозволили виробникам додавати у продукт більше повітря. Але є в цьому і плюс – таке морозиво тане значно повільніше. Бачите, яке воно м'яке? Але воно не тече. Ми вирішили провести власний експеримент та попросили фахівців перевірити, скільки повітря у порції морозива. Ми придбали в магазині пломбір за середньою ціною одного з найпопулярніших виробників. Фахівцям знадобилося 50 грамів продукту, його розтопили гарячою водою. Після цього у колбі утворилася ось така піна. Це і є те саме повітря. Його вміст у морозиві визначається за спеціальною формулою. 127, виходить. Виходить, в збитості цього мороженого 127%. Влітку вибір морозива особливо великий. Вікторія готує його сама за власним рецептом. А технологію виробництва вивчала в Італії. Каже, без спеціальної техніки готувати морозиво важко. Втім, є й прості рецепти для дому. Вдома ви можете приготувати сорбет, це найбільш простий спосіб. Тому вдома ви можете сварити точно так же сахарний сироп і потім додати свіжий клубник, збити міксером. І по тому ж принципу ставимо в морозилку, достаємо, перемішуємо, ставимо в морозилку. Ми можемо таким самим простим способом приготувати альтернативу хорошому сорбету. У кафе все це виконує спеціальний апарат – фризер, а процес займає півгодини. Що морожене збивається, одновременно відбувається процес охлаждення. Те, що ми говорили, вдома ми ставимо в морозилку, достаємо і перемішуємо. Тут цей процес відбувається одновременно. Після цього морозиво настоюється у холодильнику близько 5 годин. Дієтологи кажуть, оптимальна норма морозива – одна порція, але їсти його варто не щодня. Бо в ній майже чверть від добової потреби людини у калоріях, тож фахівці радять вживати його у першій половині дня. А от людям із проблемами шлунку від морозива варто взагалі відмовитися. Ксенія Сітінська, Олексій Барановський та Олексій Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.